сьогодні спортивний зал Миколаївського політехнічного коледжу перетворився на арену козацьких змагань. Турнір відбувся у рамках патріотичної акції. Спонсором заходу вже кілька років є народний депутат Олександр Жолобецький. Чим хизувались козаки політеху, бачила і наша знімальна група. Як з'ясувалось, лише спортивними змаганнями у політехнічному коледжі не обмежились. Тут протягом тижня відбулось чимало цікавих заходів. По инициативе студенческого совета мы решили в апреле месяце провести неделю «Земля говорит украинскую». И каждый день у нас проходят какие-то мероприятия. Сегодня мы вас любезно пригласили на наш большой спортивно-развлекательный праздник «Казак-2016». Его мета – это залучить студентов разговаривать украинскую, привить патриотизм и желание говорить украинскую мову, оскільки это мова нашего народа, это наша… А Украина – это наша домівка. Серед традицій українського народу можна назвати і спортивні. Кілька видів змагань, як серйозних, так і жартівливих, побачили вболівальники в стінах політеху. Чому ми вибрали цю тематику? Тому що козаки завжди були здорові тілом і здоровим духом. Тому сьогодні в програмі нашого змагання буде гірьовий спорт, також буде прогулянка фермера, це силова вправа, де використовуються гирі. Фізичну витримку студентів коледжу ми побачили на гирьовій естафеті. Представники чотирьох команд змагались і у вправності, розряджали і заряджали магазин автоматом. На перемогу учасників надихав і символ змагань – маленький козачок. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, люба стежкою іти, тут живе моя і ти. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.